із 7 років виконує хірургічні операції. При Янчі Шамані легко вираховує квадратний корінь із шестизначних чисел. Джейкоб Барнетт працює над спростуванням теорії відносності Ейнштейна. А мене звати Юлія Віщук, і я знаю все про дитячу моду. Саме тому з моїх уст ви щонеділі чуєте «Настав Kids Fashion Time». Ну що, поїхали! Почнімо традиційно з образу, який припав до серця фешн-кітцерам дитячої агенції Step by Step. Погляньте на фото, що на них зображено? Шорти та міні-спідниці, і вони не власні літньої пори, адже їх шиють із італійської тканини Шанель і шерстяних ниток із твіду, а це фішка холодного сезону. Більше того, ці елементи гардеробу чудово поєднується з теплим верхом. Лише заправте край фетрика, щоб підкреслити талію. Додаємо на ніжки стильні черевички і обіцяємо, ти будеш мати вау-вигляд.
вгадайте, ви суперстар чи юна леді? Якщо перше, набереться терпіння, ми до вас ще дістанемося. А ось елегантним панянкам раджу в 100 очей дивитися наступний показ. Бо зараз будуть пишні квіти, романтичні рюші, декоровані мережевим коміри, принтгусяча лапка, блискучі намастинки та ніжний оксамит. І все це на сукнях та костюмах, які прикрасять навіть найпохмурішу зиму. Зірочок, ви повинні одягатися так, ніби кожен день свято. Тому зверніть увагу на А. Шкіряні речі, Б. Сміливі принти, В. Повітряний фатин, Г. Паєтки, блискучі тканини, глянцеві лампаси і Г. Модні кольори, особливо на трійку чорний, білий, червоний. Повірте, з цього можна начакувати ефектний і сяйливий лук. Ось доказ! Go! Go!
Відпускаю вас на будні. Наступний фешн-урок шукайте в недільному ефірі телеканалу ТВА о цій же порі. Або ж на сторінках дитячої агенції Step by Step у соцмережах. Живіть модою, живіть модно. Па-па!